Під час засідання у справі за позовом Юлії Мамчак до комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» суддя Ольга Герчаківська розглянула клопотання позивачки про виклик до суду в якості експерта Анатолія Паська, який у своєму експертному звіті аргументував недоцільність переведення опалення котельні на вулиці Київська, 3С з природного газу на торф'яний пилок. Представник відповідача «Тернопільміськтеплокомуненерго» Антоніна Решетуха виступила проти задоволення клопотання Юлії Мамчак. Провести експертизу має право той експерт, який має сертифікат на здійснення саме проведення експертизи проектної документації, а не обстеження будівлі, так як тут зазначено в цьому сертифікаті. На мою думку, це не є не в його повноваженнях здійснювати, і він не зможе надати тих пояснень. Антоніні Решетусі заперечив представник Юлії Мамчак Валерій Муж. На його думку, Анатолій Пасько є повноважним експертом, тому його потрібно заслухати у суді. Оскільки відповідач заперечує, що наш експерт є дійсно повноважним експертом, я думаю, що варто його заслухати, його пояснення, чи дійсно він має не ці повноваження, оскільки він є саме спеціалістом в цій галузі. З цим погодився ще один представник Юлії Мамчак Віктор Трач. Будь-якій особі, яка має намір стати експертом будь-якій галузі, передує диплом. І коли Баска суд викличе в якості допитового експерта, суд спочатку перевірить пане відповідача диплом, а потім перевірить правильність видачі йому ліцензії на здійснення тієї чи іншої виду діяльності, і тоді суд прийме рішення. Заслухавши сторони, суддя Ольга Герчаківська задовольнила клопотання позивачки про виклик до суду в якості експерта Анатолія Паська. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.